Доброго дня, шановні українські аграрії! Сьогодні ми на полі перебуваємо в Мічнянському районі, поле площею 200 гектарів. На цьому полі в минулому році ми заклали досвід з обробітки ґрунту, з різних обробітків ґрунту, в двох повторностях. Був використаний вертикальний обробіток ґрунту, була дисковка глибока вішиком. Був дисковка плюс глибоке рихлення і оранка в двох повторностях. Задля чого це закладувалося? Задля того, що деякі компанії, які приходять і вам, рекомендують, що ось панацея оцій технології на цих ґрунтах, і ми бачимо тільки так. Самі не працюючи на цих ґрунтах і не розуміючи взагалі всієї складності цих ґрунтів. Зараз яка історія, що в нашому господарстві приблизно 8 тисяч гектарів – це легкі супіщані ґрунти. Десь 2 тисячі – це жорсткі пісочки. Це такий пісочок, що можна брати і будувати будинок. Тобто це дуже легкі за механічним складом ґрунти. В даному господарстві використовувалися дві технології на пісках. Це дискування та оранка. Які плюси цих технологій? Наприклад, як на мене, це оранка дає можливість внести безводний аміак без питань. Нормальна глибока оранка, вона підриває плужну підошву, тому що дисковка, ви розумієте, там, дай Боже, щоб на 20 см проводився обробіток ґрунту, а то і може бути і менше. Після оранки легше контролювати бур'яни, такі як хвощ польовий, березка польова, особливо якщо у вас сонячний. Ніхто вам в стріптілі, в технології, наприклад, стріптіла або в дисковці не скаже, що робити з березкою, якою буде тьма у посівах соняшника. Особливо, якщо ви там будете сіяти традиційно. Що робити з хвощем польовим, то взагалі питання. Плюсами кожної технології, є у кожної технології і мінуси. Немає у нас, на жаль, такої технології, яка несе тільки одні плюси. Зробив дисковку, наприклад, ту самий стріптіл, як нести безводний аміак. Хтось скаже, та не треба безводний аміак, внесемо сипучу. Да, сипучі добрива будуть легше внести, і це можливо, але що ми тоді будемо мати економічно? Саме дешеве азотне добриво, яке є, це зараз безводний аміак. Потім на другому місці йде за вартістю діючу речовину, йде аміачна вода. Потім тільки на третьому місці йде карбамід із касом. Я маю на увазі за вартість діючу речовину. Тобто є плюси своєї технології, є мінуси. По захисту культури теж є. По бур'янам я кажу, що зараз на полі дуже багато, там де була дисковка, там де була дисковка з глибоким рихленням, вертикальний культиватор. Є проблеми з групою злакових бур'янів. Тобто друга хвиля бур'янів. На оранці, в принципі, цього не проглядається. Там рослини стоять чисті і, в принципі, вистачило б одного обробітку ґрунту ґрунтової схеми. На даному полі був внесений ґрунтовий гербіцид, це протизахлор і тербуталозін. Якщо тим паче брати такий рік, як зараз, уже сьогодні, там 24 червня, ми маємо рослину там 40 см, міжряддя не закрите, тобто благодать для всіх бур'янів, і міжряддя відкрите, заростає міжряддя зараз по деяких технологіях, заростає просто бур'янами. Не критично, але все-таки є бур'яни, які мала б тримати ґрунтова схема на варіантах з використанням іншого обробітку ґрунту. Гарних вам врожаїв, шановні українські аграрії. Удачі, дай Боже вам щастя!